речі, прошу проголосувати. Ставимо голосувати! Хто за? Хто за? А хто проти? Друзі, оголошуємо відкритими загальні збори релігійної громади Української православної церкви на Домучення Гордія в місті Львові. Зараз присутні на зборі, прошу зареєструватися, хто буде. Є листки реєстрації. Порядок денний про обрання голови і секретаря загальної збори, про затвердження списку членів релігійної громади, які беруть участь у цих загальних зборах, про зміну прилеглої релігійної громади в канонічних та організаційних питаннях для почування до складу релігійного об'єднання Православна Церква України, про зміну найменування релігійної громади, про уточнення місцезнаходження, про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади в новій редакції, про уповноваження на підписання протоколу загальних зборів, про обрання керівників релігійної громади, про обрання управи, про реєстрацію статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації змін до відомості про релігійну громаду, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Якщо вже якось є якісь пропозиції, прошу проголосити. Якщо ні, то голосуємо за такий порядок денний. Хто за такий порядок денний? Хто за порядок денний? Церковна громада має право голосувати і приймати рішення. Ви не є членами церковної громади. Ми вас не бачили в цьому храмі. Ви в цьому храмі перший раз. Ми вас не знаємо. Ми вас не знаємо. По питанню. А ми вас не знаємо. Ми вас не знаємо. Кінька територію храму, провокатори. Відповідно до статті 8 закону України про свободу зборів релігійної організації, використовуючи передбачене законом право релігійної громади на... Ви не є член. Членами церковної громади! Не кричіть, не кричіть! Не ділить пані! Глупі чоловіки! А також враховуючи те, що в країні вже 9 років триває війна з Росією, а церква Московського патріархату не спромоглася остаточно зупинити проблеми у центру, де бувати позволювати розмову часної часті. Ми запропонуємо змінити підлеглість релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях для походження до складу релігійної громади Православна Церква України. Визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управлінню Львівської єпархії Української Православної Церкви Православна Церква України, Київській митрополії Української Православної Церкви та є підзвітною єпархіальним збором та єпархіальним архієреєм Львівської єпархії Української Православної Церкви, Православної Церкви України. Прошу голосувати. Хто за це? Хто за? Хто за перехід? А хто проти? А хто голосує? Хто ви? А хто голосує? Що це за люди? Ми вас не знаємо. Ви в цьому храмі перший раз. Перший раз ми в цьому храмі. Хто це голосує? Хто це голосує? Ви не є членами нашої громади. Вийдіть геть з храму. Це не є члени нашої громади. Ми знаємо. Партії Української Православної Церкви, Православна Церква України, пропонуємо змінити найменування релігійної громади Української Православної Церкви Святого Мученика Георгія у місті Львові на релігійна громада Львівської партії Української Православної Церкви, Православна Церква України, парафія Великомученика Юрія Переможця у місті Львові. Прошу голосувати. Хто за? Ми вас не знаємо. Вас не знаємо. Рішення прийняли. Слава Україні! Процедуру голосування порушено. Адреси Хто за? Рішення прийнято. Відповідно до статті 8 закону України про свободу слова та релігійні організації, використовуючи передбачене законом правом релігійної громади на вільну зміну її підлеглості у канонічних та організаційних питаннях будь-яким діючим в Україні та за її
межами релігійним центром, шляхом внесення відповідних змін до статуту релігійної громади у зв'язку з ухваленням рішення про зміну підлеглості релігійної громади. Ми вас перший раз бачимо. Релігійної громади пропоную внести зміни до статуту релігійної громади шляхом викладення та прийняття його в новій редакції. Що додається? Хто за? Хто за? Одноголосно. Немає місця. Уповноважити голову та секретаря на підписання відповідних змін протоколу. Хто за? Хто за? Хто за? Рішення прийнято. Шановні парафіяни, ми вважаємо, члени релігійної громади, що необхідно обрати настоятеля храму і пропоную обрати керівником релігійної громади парафії Великомоченика Юрія Переможця в місті Львові отця Олега Древняка Олега Володимировича. Хто за? Хто за? Одноголосно, дякую. Ми вас не знаємо. Це храму було і не буде. Шановні парафіяни, ви не були і не будете. Пропонується обрати управу релігійної громади Львівської єпархії Української православної церкви у складі 10 осіб. Не буде. І персонально прошу подавати пропозиції. Я маю пропозицію. Холода Юрія, Дегтяренка Олексія, Делянського Степана, Півнюка Сергія, Стегній Віталія, Демків Тетяну, Ньонік Романа, Слюза Андрія, Чупляка Ігора, Ньонько Ірину. Хто за? А ми всі проти! Одноголосно! На вихід! У зв'язку з прийняттям вказаними змінами ми пропонуємо зареєструвати статут релігійної громади у новій редакції, також провести державну реєстрацію змін до відомості про релігійну особу, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Уповноважити Древняка Олега Володимировича на представництво інтересів релігійної громади в департаменті релігії та провести відповідну державну реєстрацію. Хто за? Хто за? Хто власно? Наші діти на війні. Та, ваші діти вбивають, гвалтують жінок і дітей в Ірпіні і Бучі. Враховуючи те, що проголосовані були питання про зміну етнічної приналежності, бажаю, що збори можна оголошувати закритими. Якщо немає ні в кого якихось більше пропозицій. Так, і прошу всіх зареєструватися і підписати. Зараз треба провести молебень за українських воїнів і за Україну. Українською мовою. Тесь Олег. Московський патріархат на вихід. Просимо покинути український храм. Провокаторів з Росії просимо покинути український храм. З метою уникнення провокацій, провокаторів з Росії просимо покинути український наркобарон. Отче, будь ласка, керуйте наркобарон. Давайте, підходьте, двоє зустрічаємося. Пресвятая Троице, помилуй нас.
Владико, прости беззаконня наші, святи станці і сили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині Бозе вшас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, як і ми прощаємо милуватцям нашим, і не вели нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
пронумеруєш. Зробити книжки і прочі. Love it in a
Львівського, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі, братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, за уряд, військо і за державність, перемогу, спокій, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав їм усьому та охороняв від усякого ворога і супротивника. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за милість, життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже, за вітання, прощення, відпущення гріхів, рабів Божих, парафіян, братів, сестер, храму цього. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос благання нас і охорони всіх людей краю нашого в час тяжких іспитів і помилував рабів своїх, всіх воїнів, які захищають цілісність і незалежність нашої славної України. Господи, ви помолімось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, хто в морі далеко. І милостивий, будь милостивий до гріхів наших, помилуй нас. О, ти милостивий, чоловіку любить Бог і сий, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Ні, ваше народження. Рішне спасіння всіх християн. Місяць і рік. Силою своєю з неба, за невидимих і видимих ворогів наших, Всемилостива Дечице Богородице, віднеси нас із безодні гріховної, і визволить голоду морозину трусу і повеню вогню на подошу жінців, від усякого ворожу і між особиці, від наглої смерті, від повітря злобної, пошесті смертоносної, та й до всякого лиха, подай пречистого дичице мирі, здоров'я рабам твоїм, настоятелю святого храму, митрофорного протоиерею, Олегу, і всім парафіянам святого храму цього, і всім православним християнам, і просвятим, на спасіння розум очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів твоїх, царство Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословена і прославлена, і беззначальним Його Отцем, з пресвятим благим жертвочим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні.
Нашого міста про те, що ми сьогодні, цей храм сьогодні перейшов з російської церкви в церкву українську православну. Я щиро вітаю всіх вас. Нас, звичайно, далі будуть також важкі кроки, які ми будемо повинні робити для того, щоб і надалі в цьому храмі при молитві звучала українська мова. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Що, гімн? Боже великий день. Боже великий день. Ще нема в Україні? Давай. Ще не мерла Україні, ні слава. Так, звичайно, я дуже рада. Давно, ми давно того чекали.
чи ви, будь ласка, раді цьому рішенню? Дуже раді. Я проходив мимо, я проживаю на Червоній Калині, але... Попросіть і покажи, кому він надіслав цю відео. Спокійно. Покажи свій телефон. Відкривай телеграм-канали свій покажи. То не той телефон, то другий. Третій обмані. Церкві обмані. Андрій, покажи, що там нема навіть вайбера. Він на другий не випускає його. Не випускає його. Показуй, кому ти скинув це відео. По тебе говорить. По русським каналам не транслює, ми злодії. Так не називається. Дивіться, скільки часу можна на російській мові правити? Якщо вам немає різниці, то пийте воду з калюжі, що ви п'єте з джерела? Чого ви їсте хліб? Їжте полову, яка різниця, чим живуть набити? Повертай. Викладуйте. Шановний, викладуйте те, що ви транслювали на російській мові. Ви транслювали? Андрій, я не знаю, що тихенько, тихенько. Дай сюди телефон витягну, повласно. Дайте хлопці подивляться і не треба цього шуму. Дякую вам. Ні, будь ласка, хлопці. Ні, там фото. Які фото? Нема фото. Нема фото. Ще зайдемо, подивимося. Раз. Що це у нас було? Відео. Відео, ви хотіли відео, так? Кирил, подивіться. А, подивіться. Подивіться, візьмемо. Візьміть, видаліть це відео. Так, візьмемо. І в видалених видали. І в телеграм-каналі подивіться. Там нема вайбера. Якщо він передав, значить не слід. Він не передавав. А як не при телефон? Дай другий телефон, нема проблем. Він ж на айфон. Дай другий телефон, нема проблем. Дай другий ще телефон. А чого не так? Це не він, бо ви самі сказали. Ну ми переглянемо. Дивіться, куди не правда. Дуже правильно. Притошу, він тут вайбера немає. Там я не бачу. Це ж не той телефон. Я бачив, що він знімає центр. Він зараз тільки кожному віддасть, нічого, все добре. Хлопці, тут треба скласти, заготувати, щоб ніхто не сказав, що хтось сьогодні чіпав. Слідчо-оперативна група. Подивіться, чи ще в нього є якісь мобільні телефони? Транслював чоловік кудись. В нього в голові транслював щось. Ви нас не ображаєте, ми не ображаємо. Ні, ну у нього транслював, у мене в телефоні навіть вайбера немає. Ми до вас нове і звертаємося. Як я міг щось, як я щось міг транслювати, що в мене вайбера немає? Візьмі, щоб він зараз не забрав на груду. В телефоні не рухаємо, доброго дня. Добре. Добре, витягніть все, що у вас є в кишені. Будь-які технічні пристрої, покладіть на стіл. Я охранник. Це у вас інглятор, у вас я охранник, охоронець. Охоронець чого? Храму. А це батарея з якого телефону? З поломаного. Старого поломаного. Це все? Все все. Я з собою документи, які засвідчують вашу особу. Я винесу в іншій кімнаті. Більше у вас в кишенях нічого не видно? Технічного нічого немає. Встаньте, будь ласка, тут. Так, будь ласка.
Ваші речі ці. Телефони не ховайте. Так має бути.